Дуже гарний нічний чувак для діток, дитячу кімнату, персонаж з мультфільму «Герої в масках», стан хороший, тільки є от така подряпинка, і на кришечці є от такі сліди. А так, в загальному, стан гарний. Виключається сам протягом 10 хвилин. Зараз покажу, як світиться. Виключу лампу. Тут, коли натискати, є різні режими. Натиснула раз. Так світиться. Так блимає. Так світиться. З таким переливанням. Виключається. Виключається як нічничок.